Доброго дня, Олександр Анатольович. Дякую вам за те, що ви приймаєте нас сьогодні в вашому кабінеті. Це вперше в цьому сезоні. Ми з вами зустрічаємося в програмі погляд і вперше в вашому кабінеті. Тому спасибі вам. Дякую. Відбулася сесія обласної ради. Вона довго тривала. До речі, цього разу, мабуть, як я не пам'ятаю, коли востаннє так довго тривала сесія. Як багато розглянули питань, і потім ми більше поговоримо про те, якими саме вони були. Так, да, Дійсно, ви підкресли, що вона. Десь 5 годин йшла сесія, до речі, без перерви, адже через дві години ми повинні робити перерву. Було багато питань, це 44 питання. Я хочу зазначити, що кадрових питань там було декілька. Потім програми, які були підготовлені обласної державної адміністрації, це довгострокові, це 16-20 роки. Це основний документ, як мою думку, це зміни до бюджету на 2016 рік, а також програми соціально-економічного розвитку. Я хочу зазначити, що також розглядалося питання перспективного плану. Це той перспективний план, це об'єднання територіальних громад і питання декомунізації перейменування сільських рад. От, а також депутатські запити та надання е, погодження е, трьом е, відповідним заявникам е, от, на надра, які розташовані в межах області. Тобто, спектр такий і кадрові питання, Безумовно. і сподарські питання, і фінансові питання. Е, повернемося до субвенції, тому що це те від чого залежать заробітні плати людей. Основні видатки е, їх розподілили чи не було в цьому питанні різних думок? Я хочу зазначити, ви знаєте, що от ці питання, які ми розглядаємо, особливо стосуються фінансів, ми розглядаємо на всіх комісіях без винятку. Ми потім проходимо президію обласної ради, а також хочу зазначити, що в оперативному режимі комісія по бюджету даже сьогодні перед сесією зібралася. Чому? Які зміни в основному у бюджеті 2016 року? ми закінчуємо бюджетний рік? Я хочу зазначити про те, що практично всі зобов'язання фінансові зобов'язання ми виконали передосвіттяними закладами охорони здоров'я, а також соціального захисту і та культури спорту та молоді? Зараз ми остаточно перерозприділили всередині ті видатки, які пріоритетні являються для обласної. Власності мається на увазі в межах розпорядників коштів. Це і на розвиток бюджету розвитку. Ми також розподілили кошти це соціально-економічного розвитку, які депутати, народні депутати отримали, і в межах наших закладів обласної власності ми перерозпреділили. Тобто безумовно. це ті кошти, які в наш аманець потрапили з держави. Так так, безумовно, соціально-економічного розвитку, які потрапили з держави. Нам треба оперативно їх переглянути. І ми дивимося, якщо об'єкт десь вчасно не може. Бути завершено до кінця року, то ми повинні вплинути, щоб ми повністю ці кошти, які виділені державою, їх це і пріоритет те залишається. Це охорона здоров'я, де ми і дитяча обласна лікарня і інші заклади не буду прилікчувати, тому що часу в нас не хватає. Але я хочу зазначити, що от якраз і сьогодні ще ми отримали вранці і бюджетна комісія, якраз розглядала питання. Додаткових дотацій нашим освітянам, це всім територіям нашої області. 5 мільйонів гривень. Це ми отримали додатково на автобуси, які безумовно ми зараз спробуємо використати до кінця нового початку нового року. На їх, їх придбання, на їх придбання, але дуже це буде непросто. Але вони залишаються в нас. Треба тендер провести. Так, чи встигнемо безумовно, встигнем? безумовно тендер провести через прозору систему, яка вона є. І кошти додатково ще на громади об'єднані, які є з Бобринецька і Маловисківська на освіту. Їм десь в межах більше мільйона гривень, і всі інші кошти, а це. 5 мінус мільйон, і десь залишається у нас 25 мільйонів. Ми розділили на кожного учня нашої області. Тобто, це додаткові кошти отримують, де можуть придбати як на поточні видатки, так і на придбання мультимедійних дошок в опорні ті школи або начально виховні об'єднання, які, до речі, теж сьогодні звучали на сесії, тому що дуже питання, які були, це теж і люди були біля обласної ради, які піднімали питання. Щодо тих рішень по закладах як обласної власності, так і освіти мається на увазі, так і закладах районного значення, а саме Олександрівського району, Маловиськівського району. Що хочу зазначити, ми дали можливість виступити всім представникам, які прийшли висловити свою думку. І ми прийняли відповідне рішення. Підтримали весь де депутатський корпус. Що треба досконало вивчити ці питання по цим школам, а потім додатково приймати рішення, видавати рекомендації територіям. Сьогодні було багато виступів під час сесії. Мається на увазі самі депутати обласної ради, заступник голови обласної ради багато говорили. Чим це пояснити? Питання дискусійні розглядалися? Чи це, ну скажімо так, пожвавлення в цілому в політику, в державі змушує і тут на місцях політичні сили активуватися і репрезентувати свою думку через своїх представників? Ну ви знаєте, все таки обласна рада це є склад, який складається з політичних сил, і тому це природно, що кожен виступ він несе за собою політику, тому що однозначно хоче показати свою. Свої думки на ту чи іншу проблему, яка є, і висвітлює їх. Це трибуна для кожного депутата. Я хочу сказати, що у нас депутатський корпус, який є в обласній раді, без винятку всі, і не буду говорити навіть по партіям. Однозначно вони вибрані громадянами Кіровоградської області. І повірте, ні один не хоче не дай не на йоту зробити якийсь негатив ті чи інші території. Тому кожне питання розглядається виважено і. В даному випадку, якщо виникають проблеми, от, якщо ми стараємося їх вирішувати в комісіях, ми проводимо різні комісії. От Ми е, протягом останнього місяця провели і комісія охорони здоров'я освіти, а також Житлово-комунального господарства, різне засідання, де, де на територіях ми вивчаємо цю ситуацію. Безумовно, не все враховано. Тобто що... Техніка, механіка все відпрацьовано да, ще до сесії. Да. Ми не можемо вплинути на рішення районних рад, тому що ми є обласна рада, в нас нема підпорядкованості прямої. Але те, що стосується виступів, це природньо. ми від цього не віднямо. Обласна рада і засідання обласної ради. Це трошки елемент шоу політичного, як вважаєте? Це політика. політика. Але е, на рівні області ми більше, ми, ми сьогодні прийняли Декілька звернень не декілька, а це їх чотири. це звернення якраз до вищих органів влади щодо тих проблематик, яка стоїть зараз перед населенням області, це що стосується надер, а саме щоб залишали, значить, рентну плату у селищних сільських радах, от і міських за межами, щоб хоча б 50% залишали, тобто конкретно ті питання, які ми чуємо від депутатського корпусу і з низів. І від керівників відповідних ми все це викладуємо в юридичній формі і звертаємося до вищих законодавчих органів і виконавчих. Ухвалювали ще план об'єднання територіальних громад. Наскільки це питання було досліджено? Я сказати, Що питання об'єднання територіальних громад і є, так би мовити. Таким документом, який зараз турбує кожну громаду. Адже в законі про об'єднання територіальних громад написано чітка норма, що це добровільне об'єднання громад. Ми в тому скликанні прийняли перспективний план, де 22 громади затвердили, і з їх тільки зараз функціонує дві громади і із того складу. Сьогодні адміністрація винесла. Перспективний план об'єднання громад як перспективу, яка є, але в рішенні написано, що це взірець, це не є догма, тобто громада сама приймає рішення, як її об'єднуватися. Як адміністрація сказала і презентувала, що це макет згідно постанову кабинет міністрів, що може бути в громаді, от які окреслення є згідно Але, розрахунків, а, а вирішувати а, а вирішувати громади. Ніхто не буде. Повірте мені, і це не має, це порушення законодавства. Тому можливо, і якби це вирішувалося якесь зверху донизу, то навіно 22 громади, які вже прийняли ще тому скликання. Це вже час пройшов два роки. Вони б давно вже функціонували. Якби це так було, повірте, там написано до зрештою, якщо охарактеризувати роботу обласної сесії цього разу засідання і в цілому усіх представників різних політичних сил, що би ви сказали? Я сказав би про те, що нам більше треба реально реально вивчати кожне питання досконало його. І я думаю, що коли ти знайомишся із глибиною тих проблематики, тобі скоріше можна приймати рішення і швидше його. Відчути, і головне в тому, щоб не створювати проблему. От задання депутатів обласної ради не створювати проблему, щоб люди не приходили. Ми раді ним, ми слухаємо їх і будемо виконувати все, що вони говорять. Але треба досконало вивчати і конкретно приймати рішення. Нам зараз вкрай потрібно. Щоб ми ефективні приймали рішення на користь громадян консолідованої безумовно консолідовано саме в контексті цього моє наступне питання зв'язку з тим, що ми бачимо тенденцію загалом по державі, коли бюд стає більш опозиційним до виконавчої влади зараз. Тут на місці в області ми маємо стабільність, і ми бачимо вашу співпрацю з органами виконавчої влади дуже тісну. Як бути в цьому випадку? Ми не ризикуємо втратити цю ситуацію зв'язку з тим, що ну ви є представником певної політичної селищі. Я хочу вам зазначити одне. Справа в тому, що Верховна Рада приймає закони, які діють на всі території. Обласна рада не приймає не має законодавчої ініціативи і не має права, щоб це все розповсюджувалося на теренах Кіровоградської області, адже наші сільські, селищні, міські ради і районні Ради, вони є суб'єктами е, самостійними і тому, можливо, воно відображається по іншому. В нас є порозуміння із обласною державною адміністрацією, і в більшості районів і в міст. В нас є порозуміння між виконавчою гілкою влади і так би мовити, представницькою. В нас не незаконодавча. Адже ми, яка ми може, як я можу бути в опозиції до людей до наших або любий із так би мовити, представників інших політичних партій. Справа в тому, що в нас одна мета. У нас один виборець. Ми ж не ділимо хто за скільки, скільки віддав. це. Ми ж приходимо до людини в село, там різні думки. І тому те, що є у Києві, то інші політичні моти, тому що там приймається закон. Ну я скажу відверто, закон ми про е децентралізацію щодо надання повноважень за межами населених пунктів дати повноваження е сільським селищним радам. Е ад. На жаль, не сприймається, але це залежить від Верховної Ради. Ви розумієте? Тобто ми говоримо про те, що нам це не подобається в низах, і, і з адміністрацією та врешті-решт, давайте ж рішати і звернення приван таке інше. На жаль, того не відбувається. Ви маєте тому... на увазі, що тут конфлікту інтересів бути не може Ні, на місці. Тут нема тут який конфлікту інтересів? Справа в тому, що законодавство приймає рішення, ми на місцях виконуємо. А виконавчі органи влади, навіть якщо вони приймають рішення, що стосуються постанови кабінестра, таке інше, вони в основному направлені на. Вирішення місцевих проблем. А які місцевих У нас же субвенція виділяється із державного бюджету? Це на освіту, на охорону здоров'я. Всі інші видатки, які є, це за рахунок наших власних бюджетів, як то обласного, міських, та відповідно сільських селищних та об'єднаних нових територіальних громад. Тому у нас не може тут бути конфронтації. Наоборот, ми. Шукаємо е, ті е, дотики е, для того, щоб вони пішли на е, добробут наших людей. Я вам дякую за розмову сьогодні і сподіваюся, не остання в е, цьому році. Дякую.